дошкуляє алергія, спробуй Едем. Едем. Відчуй життя без алергії. Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує 26 гривень 70 копійок. Офіційний курс євро – 30 гривень рівно. Ціни на фрукти та ягоди на історичному максимумі. Про це повідомляє Плодово-овочева асоціація. Найбільше подорожчали суниця, черешні та яблука. Їхню вартість аргументують низьким врожаєм через погані погодні умови цієї весни. Кілька хвиль заморозків, остання з яких була в другій половині травня, знищили значну частину ягід і фруктів. А от вже у 2020-му врожай яблук перевищить минулорічний. Такі прогнози агроекспертів. Це пов'язують із тим, що нарешті почнуть давати плоди сади, які висадили 3-5 років тому. Гарний урожай збільшить пропозицію на ринку, що має вплинути на ціну та знизити її. Кредити на житло дешевшують. Частина банків уже пропонують іпотеку під 10% річних. Такі кредити надають найчастіше при першому внеску в 50%. В середньому по ринку кредити на житло пропонують за ставками 15-17%.